Во Львове задержали фотокорреспондента Олега Панаса. По рассказам очевидцев происшествия, четверо в гражданском заломили мужчине руки и усадили в «Жигули». Его на спочатку не опознали, он был побитый. Его тягнули лицем донизу, капюшон закрывал. Факт задержания в милиции подтвердили. Говорят, санкцию на арест дал суд. Причина – участие Олега Панаса в драке 1 декабря возле администрации президента. 194-та – умисне знищення або пошкодження майна. 294-та – масові заворушення. 341-та – захоплення державних або громадських будівель чи споруд. 342-та – опір представникою влади, представникою правоохоронного органу. Напевно, йдеться не про те, а йдеться про те, що він був в ніч розгону на Майдані. І він був там, в тому числі, як фотограф. І фотографував, і напевно, що це основна причина затримання. Тобто ми вважаємо, що почалися репресії. В эти минуты возле здания львовской милиции проходит митинг в поддержку фотографа. Он был одним из первых активистов, которые поехали на акцию протеста в Киев. Наталья Фармус, Заряна Довгань, Владимир Телюк. События.